До тебе, Україна, наша бездольна я мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється, по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана, скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І може зустрінеться пісня моя самотна у світі з пташками піснями. То швидко полине тоді тая гучна і зграя далеко шляхами тернами. Полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небесні простори. І може спіткатою долю, і може тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя Україно, мила, кохана, моя безталанна я мати.